Вікіпедія повідомляє про те, що терапія мистецтвом впливає на психоемоційний стан людини. Чи правда це, дізнаємося у арт-терапевтки Тетяни Мялковської. Доброго ранку. Доброго вітаємо ранку. Вас і вашу асистентку. Так, і мабуть, розпочнемо взагалі говорити, якщо ми поєднуємо такі два поняття, як мистецтво, арт-терапія, що ми маємо розуміти? Арт-терапія – це є екологічний метод психокорекції за допомогою мистецтва загалом. Це не тільки образ, як образотворче мистецтво. Це ще може бути звук, рух, тіло, танець. І все, що пов'язано з образом і з мистецтвом загалом. Але якщо говорити саме про образотворче мистецтво, ось буквально кілька секунд тому ми дізналися те, що можна взагалі робити такі цікаві практики і методики в фарбі, тілами так. Малювати, на тілі малювати. Так, це правда. Тому що ми взагалі дуже мало приділяємо увагу як мистецтву, так і своєму контакту з ним. І за допомогою якраз контакту з мистецтвом можна відкоректувати свій емоційний стан. Коли людина малює, вона творить, а творить тільки вільна людина, тому вона почуває себе вільною, в неї розширяється клас. Свідомість, в неї піднімається емоційний фон, він відкоректовується. Навіть якщо таланту немає, так? Таланти є у всіх, але не кожен має сміливість випустити їх на волю. Цього. Тобто людина вже народжується з талантом, власне, до мистецтва. Так, тобто всі, в принципі, художники, так? Тільки, власне... Людина народжується зразу з великим стартовим пакетом. В тому стартовому пакеті є основа, яка називається любов і гармонія, а також доброта і творчість, свобода. І тому, якщо людина є здорова, вона це все має, цей стартовий пакет вона використовує впродовж життя. Якщо вона має страхи, блоки, це все її перекривається, і тому вона має упередження і намагається не творити, а сподобатися іншим за допомогою своєї діяльності. І це вже і не той метод. Часто люди приходять до вас на заняття, власне, через те, що хочуть подолати, наприклад, депресію, там, вивільнити свої емоції, малюючи щось на аркуші паперу, так? Чи приходять в більшості для того, аби там, навчитися малювати? По-різному. Є люди, які приходять і кажуть, просто хочу помалювати, а є люди, які приходять і кажуть, ми знаємо, щось ви там таке робите, і потім люди виходять сумні, виходять щасливі. А люди, які вже ходять комплексно до мене, яких я консультую впродовж довгого часу, вони звертаються по різних питаннях, наприклад, мотивації або якась діагностика їхніх ресурсів. Вони хочуть поміняти роботу, хочуть вийти в стосунки або зайти в стосунки. Це сімейні, психокорекції, робота з дітьми в дуже великому спектрі. І працюємо. Наприклад, про той метод, який ви сказали, це прекрасний метод для аутизму, для спектру аутизму, коли дитина має специфічні вид комунікації, і дитину потрібно витягнути свого стану мушлі і запровадити в зовнішній світ, і вона це зробить з допомогою кольору, тому що колір має свої вібрації, він має свою мову, і дитина малює руками, цілим тілом, перебуваючи довгий час в цьому стані. Я вже кайфую, знаєте, я вже уявляю, в мене асоціація, як я стою, малюю руками, всім тілом. А ви уявіть процес. Так. Сьогодні ви до нас прийшли з асистенткою. Чому, власне, взяли сьогодні з собою асистентку? Сьогодні я хочу пробудити такі ранкове пробудження зробити. І сьогодні, не дивлячись на те, що я художниця, я використаю метод звуку. Тому Катерині я зараз запропоную за кілька буквально секунд до хвилини часу намалювати свій автопортрет, як ти зараз, в цей період свого життя, в цей період сьогоднішнього дня себе почуваєш. Автопортрет – це я малюю себе. Але намалювати голову, шию, тулуб, руки, ноги за допомогою музичних інструментів. Який музичний інструмент сьогодні зранку в тебе твоя голова? Ви можете також це зробити. Це пробудження, я так розумію, і ось сонна у нас асистентка. Будильник. Зараз ми будемо музичним інструментом. А як нам до цього долучитися з Яною? Ми теж можемо намалювати себе? Ви можете, зараз я з вами зроблю інший, поки Катерина малює. Тоді ми дуже хочемо теж. Поки Катерина малює. Так, нам потрібно справді. Ще раз, ви можете всі, хто зараз перед екранами, вхопити якусь серветку або маленький білий аркуш паперу і намалювати, яка сьогодні зранку проснулася моя голова, який музичний інструмент, який музичний інструмент, це моє тіло, окремо руки, можна права, окремо ліва рука, окрема ноги, а також шия, дуже важливий орган шини. Але це не думати потрібно, треба так, так, що у нас є відразу в уяві. Що в нас, що перше вспливає, які звуки, які мелодії, які тембри, на який інструмент подібно я сьогодні, якщо не
наприклад, не можна себе розділити на різні інструменти. А якщо не можна намалювати, до прикладу, схематично, чи можна схематично. Написати там піаніно? Можна, схематично, тобто палка, два горечик, от вийшов чоловічок. Абсолютно схематично, щоб це було подібно. А з вами зараз ми зробимо інший метод. Якщо ми вже говоримо про звук, і звук взагалі має потрясаючу природу. Ми народжуємося звуком. Коли ми вийшли з лона матері, ми кричимо. Коли людина іде вже на той світ і здійснює перехід, вона робить так само видих, каже, дух з неї вийшов. І вона також супроводжує звуком. Звуком супроводжуємо родини, хрестини, похорони, весілля. І коли ми дивимося на якусь сцену або на якийсь образ, нам хочеться його озвучити. Коли ми дивимося на маленьку дитину, нам хочеться люляти її, співати колискотно. Коли ми дивимося на якісь там яскравих людей, нам хочеться Айна не заспівати циганські пісні. І зараз ми попробуємо з прекрасною пані Анкою. Ти будеш зараз дивитися на очі своїй коліжанці і через кілька секунд ти їх закриєш для того, щоб... Свої чи її закрити? Свої. Для того, щоб запам'ятати, сконцентруватися. І так, один, два, три, закриваємо очі і слухаєш мене уважно. Я зараз буду торкатися твого тіла, а ти відтвори звук, який я торкаюся. Це можеш робити шипінням, звучанням, бурчанням, кричанням, стогнанням. А якщо мене буде бурчати, не говориш. Звук. Голосно. Добре. Ні, звуки. Звук, просто звуки, звук, да? Звуки. Все, сідаємо. Мені на спинці мало бути якісь такі, о! Спляча дівчинка. Мене пише, сьогодні спляча. Закриваємо очки. Як звучить твоя спинка? Так, о. О, сідаємо. Насправді треба налаштувати людину на звучання, тому що ми всі є музичний інструмент, і в нас сидять звуки. Ну, бо треба ще заспокоїтися. Заспокоїтися, розслабитися і просто віддатися. Це робиться такий масаж досить довгий час, це хвилин 15 якнайменше, і людина мусить розслаблятися. Це можна робити в стані спокою. І коли ми можемо почути, яка голова, як звучить рука, як звучить талія. Коли, наприклад, нас щось, от ми йшли, йдемо по пляжу і наступили на морського їжака, звісно, ми крикнули «Ой», так? І це буде «Ой, болить, таке, ой!» Так, і навпаки ми там «Ах, як гарно!» І через звуки ми можемо провести діагностику, особливо з некомунікативними дітьми. Такі завдання можна пропрацьовувати сьогодні в школі, використати для того, щоб трошки розслабити дітей, просто за партою повернути один до одного. Ти звучиш, ти тренер, ти інструмент, ти звучиш, ти тренер, ти інструмент. І діти видають звуки, вони дуже сміються, крім того, вони комунікують в такий спосіб невербальних комунікацій між собою, вони наладжують контакти парні, вони знаходять якісь такі щось потаємне між один між одним. Інструменти зобразити. І крім не зобразити інструменти, як ти звучиш. Сьогодні моя голова звучить так, а завтра моя голова звучить так. Розумієш, сьогодні моя нога звучить так, а за мій суглоб окремо звучить правий, окремо лівий. Мій локоть, моя рука, мій кожен пальчик звучить по-іншому. І коли людина проспівується, прозвучується, це дає тренеру можливість розкрити, в якому ви зараз психоемоційному стані, чи стишеному, чи голосному, чи є агресія, чи є бажання «help me», «допоможи мені», чи є бажання тебе залюляти і накрити ковдрою, чи є бажання навпаки тебе кудись висунути і тобі не вистачає адреналіну. Це видно. Я так розумію, що в Катерини вже цілий портрет вийшов, так? Дуже довго малювала і щось має бути. Зараз покажемо. Автопортрет Катерини сьогодні, в цей період її життя. І так, Катруся, сьогодні твоя голова – це який музичний інструмент? Барабан. Барабан. Які звуки він видає? Гучні чи тихі, ритмічні чи плавні? Він відбиває ритм, чи скоріше він час від часу дає якийсь звук? У мене асоціації зразу сказати шумні і доволі системні. Системні і шумні. А який музичний інструмент на сьогоднішній день ти себе відчуваєш в тулубі, в тілі? Я відчуваю себе гітарою. Гітарою. Гітара яка для тебе? Які звуки вона видає? Я би сказала такі... Більш граційні, спокійні, добре. Стишені. Добре. Який музичний інструмент твої ноги? Труба. Дві труби, я б навіть сказала. Який звук вони видають? Вони зойкають. Гучний, сильний чи тихий?
Крикливий. Крикливий. І який інструмент є твої руки? Інструмент руки я відобразила в формі просто ноти. Просто ноти. Тепер ми зробимо такий аналіз. Що із цих інструментів найголосніше чути в твоєму оркестрі? Гітара. Гітара. Що найлегше, найрівніше, найслабше чути в твоєму оркестрі? З твоїх інструментів? Барабан. Барабан. Коли ми будемо ще задавати багато запитань, як ти себе почуєш, коли ці звуки лунають? Як ти себе почуваєш, коли ці інструменти задіяні? Чи це є одна мелодія, чи це різні мелодії? Вони в партитурі грають, чи вони грають як симфонічний оркестр, чи вони грають час від часу, кожен виконуючи соло? Відповідно, а можна зрозуміти, що якийсь інструмент не так грає? Не так грає, так. І відповідно ми дивимося про злагодженість взагалі самої людини, як психоемоційного стану, так і тілесного, фізичного стану. Тому що в нашому тілі живе дух і душа. Так, людина є триосібна. Конкретно про це. Конкретно про це говоримо про те, що шумні думки. Угу. Тобто шум – це є щось невизначене, неоструктуризоване. Думок є дуже багато, вони працюють, голова дуже активно працює, голова активізована. Але вона не має якоїсь одної чіткої позиції, вона поки що думає багато, тому що асистентка ходить до школи на спорт, думає про поступляння. Це нормально, це адекватно. Але говорячи, чуючи її, хочеться її підказати, щось десь змотивувати або розширити її карту, скажімо, діагностики для того, щоб побачити і допомогти дитині потім кудись далі визначитися, так, які саме думки мають бути домінуючими. На сьогоднішній день, я сказала, найгучніший в її автопортреті – це гітара. І вона є гармонійна і відповідно. Тобто на сьогоднішній, в цей період свого життя асистентка приділяє увагу найбільше своєму тілу. Тому що воно в неї звучить, вона на нього звертає увагу, і важливий її зовнішній вигляд, її фізична форма. І це її турбує найбільше. Це не дивно для дівчинки в 15 років. Це нормально і це 22, прекрасно. Теж. 22 також, взагалі жінка завжди приділяє своєму тілу. Ноги звучать, труби, вони звучать голосно. Ноги пов'язані із матерією. Матерія, мати, матеріальне – це все, що стосується грошей, стосується матеріальної бази, фінансів і так далі. Для дитини також є дуже, має значення великі матеріальні підстави. Вона собі, вона тоді себе впевнено почуває на ногах. І до того ж вона хоче реалізовувати це все за допомогою також контакту з землею, тобто контакту з фінансів, для неї це важливо. Найслабша зона в цієї клієнтки – це є руки. Вона, окрім того, що не зобразила музичні інструменти, вона просто дала їм мелодію, вони ніби беруть участь, але в найпасивнішій формі. Тобто не сильний ресурс для цієї особи є ручна праця. Це є люди рукасті. От просто, що не візьме, вона зробить. Букет створить, якусь там щось, скульптуру зліпить. Будь-що з руками. Тобто не є пріоритет і не є сильний ресурс для даної особи фізична чи ручна праця будь-яка. Тобто це є достатньо слабий її ресурс, і в неї сильніший ресурс, значно, це її голова, вона інтелектуалка, і вона в дуже добрій фізичній формі, фізичній кондиції, вона підкреслює свою жіночість, свою сексуальність, але з руками це слабий ресурс, і їх треба, ними треба просто зайнятися для того, тому що руки мусять бути, бо за допомогою рук людина також і працює своїм мозком. Через руки і моторику проходить фітнес для голови. Катерина, я не можу не запитатись, це правда так все? Так, як на диво, співпало. І пані Тетяно, на завершення ефіру останнє питання. Ми знаємо, що ви викладачка у одному із вузів у нашому місті. Власне, арт-терапія зараз викладається там як курс? Тому що я знаю, цікавилася просто цим, колись цього не було. Так, колись цього не було, зараз розширили предмети і вводять нові предмети, це дуже добре. Арт-терапія ввелася як предмети, і вони викладаються на образотворчому мистецтві, музики, культурології, танці. У мене це було улюбленим предметом. І тоді студенти дуже люблять, вони до мене приходять, вони кажуть, поки ми будемо терапевтувати когось, можна ви нас протерапевтуєте? І у нас проходять дуже інтерактивні заняття разом з тестами.
пацієнтами разом з діагностикою, їм це страшезно подобається. І, звичайно, уроки дуже цінні. Вони візьмуть це тільки для бакалаврів, для магістрів, тобто на випуску вже люди, які вивчили психологію, пройшли які мають інструментарій. Та, вони вивчають арт-терапію як такий системний блок завершальний, і вони будуть іти потім в колективи, будуть іти працювати в школи, в садочки. І я дуже втішена, тому що вони зможуть застосувати ці методи як для діагностики, а також для психокорекції, екологічної психокорекції в колективі і для кожної особи. І для себе. Дякуємо вам за те, що завітали.